6 травня в Олександрійському районному будинку культури відбувся круглий стіл для демобілізованих учасників антитерористичної операції, які проживають у районі, та їхніх сімей. Ініційований районною державною адміністрацією круглий стіл викликаний нагальною потребою – допомогти демобілізованим солдатам в отриманні соціальних пільг та гарантій. Це ініціатива виключно районної державної адміністрації. З області не надходило ніяких роз'яснень щодо проведення такого робочого столу. Але є завдання губернатора для того, щоб ми поспілкувалися особисто з кожним. Особисто я, як голова адміністрації, поспілкувався особисто з кожним учасником антитерористичної операції, демобілізованим вже на сьогодні. Тому чисто технічно об'їхати всіх по домівкам із такою кількістю спеціалістів – це майже неможливо. Тому виникла ініціатива зібрати всіх безпосередньо демобілізованих в одному місці і зібрати всіх представників органів влади, органів міністерства відомств, представників міністерства відомств для того, щоб в одному місці всі демобілізовані могли почути і отримати відповіді на запитання, які їх турбують сьогодні. На круглий стіл запросили представників установ, через які бійці отримують соціальні гарантії – військового комісаріату, управління Держкомзему, управління соціального захисту, центру зайнятості, районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, районної лікарні, відділу містобудування та архітектури, а також представників громадських організацій. Саме головне наше завдання – це подати їм три джерела інформації, якими вони можуть користуватися. Перше джерело – це безпосередньо сама установа, куди вони можуть звернутися. Друге джерело – це телефони, ми їм надаємо телефони стаціонарні, мобільні, куди вони можуть звертатися за допомогою. І третє джерело – це інтернет, звичайно, тому що в інтернеті зараз дуже багато різних громадських організацій викладає свої сторінки і своє бачення там до різних проблем. Також є консультації юристів, психологів, тому в кого є інтернет, а це вже сьогодні не новинка, вони можуть скористатися і послугами інтернету. Під час круглого столу демобілізовані бійці ставили фахівцям запитання, які хвилюють їх сьогодні після повернення з АТО. Про безкоштовний проїзд у транспорті, отримання земельних паїв, працевлаштування, медичне лікування та забезпечення житлом. За словами самих бійців, цей круглий стіл необхідний, адже проблеми дійсно є. Одна з проблем в тому, що документи оформлюються не так швидко, як хотілося б демобілізованим солдатам. Єдина проблема – це те, що період розгляду документів встановить якийсь термін. Тобто не можна сказати, що винен в цьому військовий комісаріат, винен в цьому соціальна якась служба. Деякі проблеми, які дійсно стикуються наші соціальні служби, це те, що відповідно до нормативних правових актів військових, деяка інформація є таємною. Тобто не завжди соціальні служби, військомати в тому числі, можуть отримати, де особа проходила службу. Тобто немає як такової, називаємо це, бази. Тобто от в чому полягає проблема. Тобто людина прийшла, в людини є документи для того, щоб якби отримати. Але для того, щоб ці документи пройшли, потрібен час для того, щоб їх перевірити. Багато людей цього не розуміють. Голова районної державної адміністрації розповів, що демобілізовані бійці АТО до нього звертаються постійно. Найголовніше питання для солдат сьогодні – це отримання статусу учасника бойових дій. Але воно залежить від Міноборони. А от у земельних питаннях районна адміністрація завжди йде на зустріч бійцям. Друге питання, по яких звертаються найчастіше демобілізовані – це отримання своїх конституційних гарантій, а це саме отримання земельної ділянки до 2 гектарів на ведення особистого селянського господарства. Я хотів би акцентувати на цьому увагу, що районна адміністрація дуже уважливо ставиться до питання виділення земельних ділянок. У нас є порозуміння із всіми сільськими радами і з всіми сільськогосподарськими підприємствами. Олександрійська районна адміністрація декларує, що ми в змозі забезпечити всіх учасників антитерористичної операції як з Олександрійського району, так і з міст, частково з міста Олександрії, земельними ділянками. Це для нас дуже важливо. Сьогодні в Олександрійський район за першу хвилю демобілізації повернулося близько 30 бійців із зони АТО. Але ця цифра постійно змінюється. Тому районна адміністрація не далі проводитиме з ними зустрічі задля забезпечення їх соціальними допомогами та гарантіями.